Стає сумно, друзі. Це останні два футзальні дні в будівельнику. І ми вирішили запитати думку тих, хто дивиться з найкращого ракурсу. А це, звичайно, з балкону. Ці хлопці завжди за кадром, а сьогодні вони розкажуть, як їм футзал в будівельнику. Я тебе впустив. Що найважче в роботі? Найважче? Ну, навіть не знаю, що сказати. Читати коментарі, коли люди коментують і говорять, що щось не те в трансляції. І ти стараєшся в один момент, ну, це вирішити, і не завжди це виходить. На мою думку, найсильніша команда на паркеті – це, без сумніву, Гато, адже вони достроково оформили чемпіонство. Взагалі, цьогорічний сезон, він дуже сильний. Команди в першій лізі сильні, була боротьба. Тому якось, напевно, так можу відповісти тобі. В другій лізі це була інтрига шалена. Еліт Хол робить фантастичні речі, перемагає в першому матчі обласну команду ФК Сваричів з рахунком 11-0 і в сумі двох матчів бере чемпіонство першості Каузького району футзалу. На під'їзді вже. Як ти м'яч кухне? Ти бачиш там? Та. Ну, типу, не гарно піздец, ну що ти, бля? Ви як Гато проголосувала? Взяла всіх своїх, написала? Ти не бачиш, як вони проголосували? Ні, чесно, бо ми відмовилися від голосування. Тобто, сказав, там, на рішення організаторів, нехай вони і визначають, ну, собі, там хто був кращий. Хто за кого проголосував, то Гато за всіх своїх футболістів, типу, і воротаря свого. Ну, три футболіста своїх поставили краще. Так, бачиш, навіть був спірний момент в тому, що Гордієвич десь отримав там кращого воротаря, враховуючи, що він малу кількість зіграв в матчі. Та, ну. Як сказати, я думаю, якщо б він зробив ще, ну не зробив, а зіграв би ще більше матчів, відповідно, він би показав ще більший клас. За рахунок тих 5 матчів, що він зіграв, то досить, ну, хороший показник в нього забитих м'ячів, пропущених м'ячів, точних передач. Ну, те, що потрібно і у воротаря, у футзалі. Він взагалі, після його матчу реально він це не підмітив, щоб інші воротарі почали підходити, типу, старатися, Дудка там почав бігати по полю, розумієш? Вони всі відчули, що можна і так грати. Тобто він приніс інший рівень футзалу в Калуш, блин, ну його. Ну, видно, що хлопець тренується на професійному рівні і допомагає команді навіть розіграти того самого п'ятого, що він не боїться помилитися або віддати там передачу. Ну так, це точно. Є. Ну, я рахую, що Гордієвич один із тих, хто би мав отримати цю перемогу, та кращого воротаря. Звичайно, що в Гаті є Орест Лагойда, який пропустив найменшу кількість м'ячів та за сезон. Він теж достойний. Ну, звання кращого воротаря, та, але враховуючи той фактор, що як ми ще раз зазначаємо, що Гата є одним із найсильніших у футзалі, та, там не можна виділити лідера, там всі хлопці лідери і всі борються. Так що... Ну, я коли третє місце вибрав, тобто я знав Москалик для мене перший, Андрюха Луцький з нас друге місце поставив з нашої команди, і третє я поставив спочатку Цупера Саню. Потім думаю, блін, ну і Хорватський сильний. Ну і Дриган сильний, знаєш? Ну, типу, і кого ставити? Іменно в цьому футзалі то він один з найкращих. Да. Враховуючи ті моменти, що він сам собі може зробити, та не то, що йому команда, наприклад, зробить, а то, що він сам собі може зробити, то він один із найсильніших. Та. Є такі моменти, але це все вища ліга. Та, нам, як кажу, нам з нашою командою, знаєш, це за щастя було і думати, що ми візьмемо якесь чемпіонство в нижчій лізі.
Кубок тяжкий, заслужений. Ну я би ніколи не подумав, що цей кубок забере Лідхоф. З твоєї вісьмерки ви в мене були на сьомому місці, я би заводку на восьме поставив. І там, от, ну я з тобою відвертим мушу бути, так? Дивився ваші ігри, мене нервувало, ну що, типу там нема заруби, нема закусу. Але ти, бляха, показав щось неймовірне в плані підходу в міжсезоння. Ну, сам бачиш, перших вісім ігор ми зіграли. Як ти сказав, десь каряво, та, ну, це не була наша гра, не те, що я хотів бачити від команди. В плані того контролю м'яча, в плані того там десь передачі правильні, там, відкривання правильне, розіграші, що для нас дуже важливо би було в цьому залі іменно правильно розіграти м'яч, вивести на удар гравця. Ну, не виходило ніяк. Потім щось ми посиділи в міжсезоні, подумали, що то, ну, з тим складом, який у нас є, не дуже нам підходить, по-перше, місце, яке ми займаємо в турнірній таблиці, по-друге, трошки грачі, треба щось зміняти. Та? І вирішили якраз використати хлопців із Долини, які ми, звичайно, дуже вдячні за те, що провели з нами, ну, перших вісім ігор до трансферного вікна. І, ну, неймовірно вдячні тим, хто до нас приєднався якраз вже в трансферне вікно. Та, ну, по грачах, та, по гравцях, точніше, дуже тяжко було знайти, бо в міжсезоні сам знаєш, які аспекти були в кожного, та які амбіції були в кожного, і десь перетягнути з однієї команди в іншу, це так само було дуже складно. Крім того, ще якщо ти в якійсь мірі розраховуєш, ну, ми розраховували принаймні на гравців із Калузького району хлопців, та, бо я ще їх називаю хлопцями з дворів, та десь колись вони бігали там у своєму дворі. В такому плані, що ми, нас не стояла ціль взяти хлопців з чемпіонату області. Та? Це для мене було вже самий крайній якийсь варіант. Я хочу бути відвертим і сказати, що нам вдалося підібрати команду. І за останніх там 8 матчів, та, якщо я не помиляюся, вже другого кола показати гру, на яку ми вийшли, і, ну, фінальна іменно гра показала той результат, на який, я думаю, що ми заслужили. Враховуючи те, що створити нову команду, можна так сказати, з гравців, яких ти добираєш у міжсезоння, і виграти чемпіонат, це для нас було мрією. Завжди перед кожним матчем, починаючи з однієї четвертої з Байрактаром, там ми говорили, у нас до мрії залишається 6 матчів. Ми не говорили, що це наша ціль, ми говорили завжди, що це наша мрія. Там, виграти чемпіонат, бо сам знаєш, що це, ну, неймовірно складно це зробити. Враховуючи, що ті команди, які проти нас виступали, вони вже зіграніші, вони грають вже роками в цьому залі, вони вже мають одну і ту саму команду, тільки там когось одного або двох добирають. Казали, бля, коли Хемич приніс в роздівалку тактичну дошку, каже, ми, бля, за голову взялися, то як нам, пацанам з дворів, та як ти кажеш, що нам, наша нам ця дошка? Але, як виявилось, наш м'ячик, тактична дошка, і ти почав тренуватись в залі, і що ви там наігрували, цікаво? Так, я тобі хочу сказати, що іменно без тактики, яку ми підбирали до кожного суперника, ми би не дійшли до фіналу. Однозначно, що з Байрактаром нас почалося з того, що ми розуміли, що ми вже виходимо десь в якійсь мірі на Байрактар. Нам треба було зробити хоча б вирвати одну годину в тому залі, де практично це нереально зробити, бо зал весь розписаний. В якійсь мірі ми переговорили з Тарасом Лукасевичем, щоб віддав нам свою годину. А це було, сам знаєш, 9 вечора, і на 9 вечора хлопці, які приходять з роботи, голова не так варить, але ми постаралися їм показати, що потрібно нам зробити для того, щоб, ну, рухатися далі. Та? У нас була і тактична дошка, і два м'ячі МФК, які в кінцевому результаті стали для нас талісманом. Та, бо я знаю на кожну гру, так, де м'яч МФК, де м'яч МФК, головне його не загубити. Це було дійсно, ну, дуже так. Знаєш, якби сконцентровано, ну, на ігру, по-перше, сконцентровано на тих талісманах, які ми мали з собою. Лідхол в вищій лізі наступного сезону. Я думаю, що за сезон, той, який відбувся, нам вдалося зробити кістяк команди. Та? І швидше за все, то, що я бачу по тих планах, які я будую, звичайно, що вони не є там кінцеві, та, у моїй думці. Та, мені треба порадитися зі всіма гравцями нашої команди. Ну, те, що я на даний час бачу, я думаю, що та, що ми
можемо представляти, тобто команду Elite Hall у вищій лізі. І надіюся, що команда мене підтримує в цьому плані, і ми будемо вже на сезон 23-24 десь представляти. 24-25. Дуже класно. 24-25 будемо представляти нашу команду вже у вищій лізі. Все, успіху тобі. Я дуже радий, що ти здобув цю перемогу. Це воно точно заслужено, приємно. Ну, найприємніше те, що вам весь зал кричав молодці. Це найвища цінність. Це вже, напевно, таке другорядне. Але, ну, ви красавчики. Вітаю вас. Я думаю, що... Поборемося? Поборемося, так. Це буде один із найкрутіших матчів, думаю, що Elite Hall МФК, так. Але будемо грати нашим м'ячем. Ну, ми до нього вже привикли, так що можемо грати. Тривай. Все, дякую. Пішли. Органи. На жаль, дві рожнятівські команди не показали дійсно свій рівень, який вони можуть грати. І там дуже достойні хлопці, навіть професіонали з першої ліги України з футболу. Задоволений. Результату не дуже. То яке ви місце зараз? Друге знизу. Рівень взагалі відрізняється від попереднього року? Стало краще чи гірше? Того року було краще. Того року краще? І ми дуже надіялись на Горгани 2 у фінальний день проти Дембуду, але, на жаль, доля вирішила по-іншому. Дембуд переміг Горгани і пересунув нас з другої сходинки на третю. А потім Гата, ну, вже в якості чемпіона перемогла Будівельник. І останній матч під гірки проти Сокіл Голень. Ми надіялися, що на Голень, що він дасть бій і залишить нас на третьому місці. Але цього не сталося. Хлопці з Голеня створили позитивну атмосферу роздягальні. МФК навіть написало мотиваційного листа за перемогу. Але в Підгірок були свої плани на цей чемпіонат. Зараз буде. Я очікував від цього матчу, що це буде серйозна битва, будуть йти іскри, але цього не сталося. Чи це Голень погано таки налаштувався і не зміг дати бій під гіркам, чи у Підгірок була максимальна мотивація, хоча після фіналу Кубку вони були трошки замучені без свого лідера Філіповича Владислава. І Голень якось не зумів дати бій. Боляче навіть було мені дивитись на цей матч, якщо чесно кажу, тому що я вболівав за Голень, бо хотів, щоб МФК залишились на третій сходинці чемпіонату. Гру Підгірки Голень було важко коментувати, тому даємо слово професійному коментатору, який відкоментував два останні дні. Я був коментатор на рівні чемпіонату Калузького району Сузалу. Я думаю, що потрібен. Коментатор потрібен завжди. Питання до рівня коментатора – це вже питання абсолютно інше, але набагато живіша картинка, якщо є людина, яка коментує цей матч. Той чи інший поєдинок, це стосується, напевно, всіх видів спорту, тобто картинка без озвучення, вона сира і вона не цікава, така моя думка. Що зробити, щоб він тут був? Запрошувати, готувати людей, готувати фахівців, готувати журналістів, напевно, в першу чергу, тому що я юрист за освітою, мені здається, що це не, ну, кожен повинен займатися своєю справою. Тобто юристи повинні займатися юридичними справами, коментатори, тобто журналісти займаються своїми справами. Мені це подобається, я це роблю тільки тому, що мені це подобається, і сподіваюся, трохи виходить. Дякую всім, хто мене слухав, хто слухав мій коментар. Строго не судіть. Радий був брати участь у коментуванні, власне, двох завершальних днів у чемпіонаті Калузького району з футзалу. Дякую керівництву районної асоціації за те, що запросили, за те, що дали можливість. І сподіваюся, почуємося в наступному сезоні. Дякую. Ну, цьогорічний рівень, я би сказав, пристойний і порівняно з минулим чемпіонатом. Минулий чемпіонат був дуже цікавий. Кращим воротарем турніру став Гордієвич Олег з МФК. Кращий гравець Москалик Роман Дембут. Кращий бомбардир, напевно, стане ним Мельник Святослав. Якщо в останньому турі, відповідно, не заб'ють його конкуренти, там, напевно,
десь 8 чи 10 голів треба їм забивати, щоб його наздогнати. Ну і кращим захисником став Владислав Філіпович з ФК «Підгір». Ну, від себе я би хотів подякувати в першу чергу нашим ЗСУ за те, що вони дають можливість нам проводити чемпіонат. Ми відповідно в свою чергу збираємо якісь кошти і допомагаємо їм. Я розумію, що це невелика аж така допомога, ну але хоча тими коштами, які ми зібрали там з членських внесків, з аукціону, який відбувся, і плюс на протязі чемпіонату влаштована була скринька. І ми сьогодні ці кошти порахуємо. По цікавості я рахую, що він був дуже цікавий, дуже. Вчора в наддраматичному поєдинку, я думаю, вболівальники мали подивитися, і онлайн-трансляція була з коментатором там. Дуже цікавий матч. Спочатку вигравала одна команда, потім інша команда. І до кінця, до останніх секунд, йшла така напружена гра. Перемогла команда «Дембут», але команда ФК «Підгірки» також заслужила на те, щоб перемогти. І хочу також подякувати на завершення всім вболівальникам, всім людям, які переглядали нашу трансляцію, долучалися до збору коштів на ЗСУ. Всім дякуємо. Хочемо ще повідомити, що відбудеться суперкубок між командами «Гата» і «Дембут». Про дату повідомимо згодом і час. Він також відбудеться тут в спорткомплексі «Будівельник». Я думаю, що цей поєдинок теж буде дуже цікавий. Це останній випуск, друзі, про футзал, про нашу команду, яка грала на футзал. Далі буде на цьому каналі виходити різні інтерв'ю, різні, можливо, нові проекти. Ми точно вертаємось до ФК «Мостище» і будемо знімати цю команду, де будуть нові гравці, де будуть збори, турніри і участь в чемпіонаті району, в Кубку району та в Лізі чемпіонів на область. Тому підписуйтесь на цей канал, будьте з нами, вболівайте тепер за «Мостище» і взагалі займайтесь спортом.